Президент Володимир Зеленський заявив, що нам потрібно готуватися до довготривалої війни за прикладом Ізраїлю. Тим часом на Росії готується мобілізувати 450 тисяч військовослужбовців. Що відбувається на фронті та чи готові ми воювати на довгу дистанцію? Аналізуємо події з військовим експертом, полковником Петром Черником. Пане Петре, вітаю вас в ефірі «Львів Медіа». Дякую, що знайшли час доєднатися до розмови та поспілкуватися на актуальні теми. Слава Україні! Героям слава! Росіяни вночі заявили, що в них було дуже неспокійно і гучно. Про це пише і РБК «Україна» з посиланням на свої джерела в СБУ. Зокрема, йдеться про те, що контррозвідка СБУ 16 дронами «Камікадзе» атакувала російський військовий аеродром у Курську. І було знищено, відпрацювали, точніше, по 4 літаках Су-30 та одному Міг-29, також серед уражених цілей радари комплексу С-300 та два панциря. Наскільки це потужне було відпрацювання, наскільки це масштабно? Ну, якщо це дійсно так, якщо це відповідає дійсності, то особливо по Су-130, яких в Російській Федерації трохи більше, ніж 140 машин, то це, направді, відчутно, тому що це дуже сучасна машина, дуже нова машина, дуже якісна машина, бо має, на відміну, скажімо, від того самого Су-27 і Су-35, двох пілотів завжди легше вести бій. Ну, а в частині, що стосується радарів, то у них і так проблеми з їхнім виготовленням, тому не скажу, що це якась надзвичайно потужна подія, але це вище, ніж дещо середній показник. Тому, направду, вітаються кожен раз, коли страждає саме авіація. Але тут, знову ж таки, виходить, що в них питання дуже з їхньою протиповітряною обороною, тому що вони повідомляють, що вони знищили 3 безпілотники, 16 ми відправили, тобто можна сказати, що ми досягли там майже всіх поставлених завдач, які було розроблені в цьому плані. Це якось впливає потім на їхнє посилення ВПО? Що треба розуміти по протиповітряній обороні Росії? Вона не витримує ревізії безпілотниками, особливо «Панцер С-1», який вважається гарматно-ракетним комплексом, має у межах до 20 ракет ближнього радіусу дії і здатність завдання ударів до 20 кілометрів, а найголовніше має дві спарні 30-мм гармати з боєкомплектом поза 1400 снарядів, які якраз покликані боротися саме з такими цілями. Якщо вони з ними не впоралися, то це означає, що система обчислення, виявлення, супроводження цілі потребує, ну не те, щоб покращення, а тотальної модернізації. Розуміємо, що саме такі комплекси комплектуються за рахунок західної мікроелектроніки і напівпровідників. Цей кисень їм поступово перекривають, не так швидко, як би нам хотілося, але все ж таки. І найголовніше – це стратегічний іміджевий удар. Росія і досі на світових ринках зброї та озброєння вважається другим виробником і продавцем. А якщо такі системи не витримують конкуренції, то постане питання, чи вартує їх закупляти таким країнам, як Малайзія, Єгипет, Індонезія і тому подібне. А отже, у стратегічній перспективі це дуже серйозний удар по їхньому воєнно-промисловому комплексі. Скажімо, знаменитий С-400 «Тріумф», який один дивізіон закупили навіть турки, контрактується на міжнародних ринках десь у межах 1 мільярда доларів. Це неймовірно багато. Отже, це і потенційні втрати, а в стратегічному сенсі це удушення їхнього воєнно-промислового комплексу. Прекрасно, що відносно недорогі безпілотники завдають такої серйозної шкоди. От саме про ці відносно недорогі безпілотники росіяни вже б'ють в барабани, тому що кричать, що їх атакували картонними дронами «Камікадзе» «СПАК». Що це за дрони «Камікадзе» картоні, можете пояснити? А навіщо вдаватися у розкривання секретів, що, чим, як було завдано? Якщо долетів паперовий літачок і завдав шкоди, то хай цей паперовий літачок і залишається небезпечним. Я готовий говорити нескінченно про їхню зброю, але не вартує розкривати наші козири, чого ми досягнули, як ми досягнули, чим ми досягнули. Не тому, що ми цього не знаємо, а тому, що ми їм покажемо, де і як треба проти нас боротися. Нехай оця частина залишається у тій чарівній пітьмі, в якій вона має залишитися. Мені просто дуже подобається їхня реакція на цю атаку. Просто вони там голову попелом посипають, кричать, паперові літаки розбили нашу авіацію. Ну що ж, ще в житті не таке їм доведеться побачити, на що ми щиро сподіваємося. Вірно ж кажу, пане Петре?
бойові комарі до них обов'язково інфіковані нашою укронацистською ненавистю до них пролетять. Пане Петре, якщо ще з вами хотіло б говорити питання, тому що Володимир Зеленський дав відкрите інтерв'ю, в ньому він говорив багато чого, що стосується і розвитку подій, і говорив про те, що все-таки за прикладом Ізраїлю нам треба готуватися до довготривалої війни. Наскільки ми готові і чи готові наші союзники? Тут треба дивитися не в бік союзників, а в бік нас самих. Давайте підемо від протилежного, бо аргументація від протилежного є найсильнішою і найкращою. І задаємо собі запитання, а от допускаємо, що ми капітулювали. Капітулювала вся країна. Що вони з нами зроблять? Для того, щоб зрозуміти, що вони з нами зроблять, треба заглянути у нашу лиху історію. На початку ХХ століття ми програли боротьбу за нашу державність самі їм. Що вони влаштували? Голодомор. На голову не налазить. Оцей акт геноциду взагалі немає слів, як би його назвати. У людство знає дуже багато всіляких поганих речей, починаючи від Америки, де нібито там були якісь геноциди індіанців, велика дискусія, закінчуючи нацистами. Але навіть нацисти таких актів не чинили. Якщо хтось думає, що росіяни вчинять по-іншому, зараз глибоко помиляється. Давайте ми нагадаємо, Бучу, Ірпінь і Бородянку влаштували сафарі і розправу над невинними нікому людьми, собак постріляли. То як ви думаєте, в разі нашої поразки, що вони з нами зроблять? Даруйте мій жорстокий інтелектуальний егоїзм, але я знаю на 100%, що вони з нами зроблять. Сотні тисяч переб'ють, просто переб'ють. Якщо капітуляція відбудеться, то ніякий світ уже нічим не допоможе, бо це вже буде фактична поразка, її захід прийме. Друге, вивезуть мільйони українців у їхні депресивні сибірські зони. Вони вже це робили. Остання операція «Захід» одразу після Другої світової війни і Західної України вивезли десятки тисяч людей. А взагалі, починаючи із того, як вони приборкали наші повстання у 20-му світі, то вивезли мільйони українців. І це факт, доконаний, без нас вони імперію не можуть будувати. А решта – тунельне рабство. І цього разу будуть виривати навіть Шевченка і навіть Лесю Українку. Вони прекрасно усвідомлюють, що ми, українці, як незалежна, самостійна, процвітаюча демократична країна, з ними не помістимося на одній мапі. Василь Осипович Ключевський, мовша за походженням, співець Російської імперії, чорним по білому прописав в кінці 19 століття. Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться хтось один, розуміючи, які височенні ставки, що нам залишається окрім боротьби. А який принцип боротьби? Тому що у світі є два варіанти. Це ізраїльська модель або швейцарська. Який нам більше притаманний, на ваш погляд? Далеко не два. Є ще пруська. Ще пруські, так. Є ще англосаксонська модель, є змішані типи. Я дуже поважаю і шаную Цахал. Вони живуть у нескінченній оборонній системі проти також одвічних ворогів, яких є навколо нього. Нагадаю, Мацюпулька країна, 20 тисяч квадратних кілометрів, всі добре львів'яни зрозуміють, чи мешканці Львівщини, бо Львівщина 21 тисяча квадратних кілометрів, але цієї 21 тисячі квадратних кілометрів, 20 тисяч квадратних кілометрів придатні до життя у межах 10, бо решта пустеля Негев. Там мешкає у межах 10 мільйонів населена ізраїльтян, а навколо сотні мільйонів суперників. І витримують. Нічого, воюють з 48-го року. Звичайно, це не такого типу війна, як наша. Вони наносять точкові удари, потім примушують своїх ворогів до перемир'я, і так нескінченно. Поважаю цей принцип, але все ж таки мені видається, що саме швейцарська модель була б правильною. Англосаксонська теж дуже хороша, але там воюють професіонали. Це при тому, що в самій Америці існує таке поняття, як ставання на облік військовий. Це, до речі, закон. Якщо не став на облік, то можна сісти у тюрму. Від декількох місяців до кількох років, залежить від якого штату, або заплатити штат у 200 тисяч. Тому теж велика дискусія, чи американці чисто професійна армія. Просто вони далеко на континенті, їх важко дістати, і їм поки що вистачає ресурсу, щоб вести ті війни, які вони ведуть, професіоналами. Хоча у В'єтнамську війну був повноцінний призов, в Другу світову війну – повноцінний призов, в Першу світову війну – повноцінний призов. І ще можемо довго про це говорити. Однак мені видається, що швейцарська модель, коли базову, підкреслюю, базову військову підготовку на старт 5 місяців,
проходять усі, а потім раз на рік в обов'язковому порядку, чи при підрозділах штабної армії, чи при підрозділах територіальної оборони, проходять підвищення кваліфікації. Мусимо уміти тримати зброю в руках. Це важливо. Симон Петлюра казав, тримаємо меча міцно, він не менш важливий, ніж плуг. Так побудована людська психологія. Взагалі держава – це кров і залізо, а свободу підписують мечі. І на це нема ради. Пане Петро, якщо ми говоримо про зараз події, які відбуваються на нашому фронті, ми не деталізуємо фронт, ми не говоримо про наші дії, говоримо про дії противника. Тому що останній раз, коли ми з вами спілкувалися, ви сказали, що є умови обвалити південний плацдарм, і ворог укріплює Перекопський перешийок. А я з того, що зараз бачу, що відбувається на півдні, то таке складається враження, що ми прорвали першу лінію оборони. Я, можливо, помиляюся, я не експерт, тому питаюся у вас. Я вірно розумію, що в нас зараз вирішується доля Південного фронту? Ну, ще не на цю хвилину. Доля Південного фронту буде вирішуватися тоді, коли ми прорвемо другу і третю. Бо це також лінії, котрі треба пройти. Перша лінія – міни. В якійсь частині, в одній ділянці є у нас хороша новина, знову ж не поспішаємо, тому що ворог нескінченно доміновує території, скажімо, у них є така універсальна загороджувальна машина, навіть вже є фото їхнього підривання, яка може мінувати протипіхотними мінами ПФМ-1, для пісток дуже небезпечна міна, бо вона не вбиває, вона відриває, скажімо, там ногу, і ми добре розуміємо, що пораного треба вийти, винести з поля бою, а це від волікання штурмовиків саме на цю операцію до 11 тисяч за одним залпом, підкреслюю, 11 тисяч. І росіяни у промислових масштабах мають вироблені міни ще з часів Радянського Союзу. Номенклатура величезна, від протитанкових до протипіхотних різного класу, типу приводу і тому подібне. Вони постійно будуть підсіювати цю територію мінами, тому набираємося такої стриманої терплячки і деякого оптимізму. Перша лінія по великому рахунку в одній точці пройдена, лишилась друга, третя, але їх ще треба пройти. Але тут є знову ж стратегічний оптиміст, бо далі, аж до Перекопського перешийку на південному плацдармі, серйозних укріплених позицій в них немає. І хто буде мати кращу маневреність, особливо швидкої бронетехніки, не важкої, а швидкої, скажімо, такі бронеавтомобілі, як Сенатор, чи такі БТР, як Страйкер, а союзники чесно сказали, що вони ж їх нам надали у певній кількості, не будемо відкривати, у якій степ зараз сухий, дуже сухий, тобто техніка не буде грузнути у ґрунті, то швидкі маневри охоплення і вже удари їм в спину по довжині лінії розмежування, умовно дивимося вперед, проходимо лінію і як клешнями охоплюємо зліва справа, стають реальністю. Але до цієї реальності треба ще дійти, в нас ще є щонайменше 2 місяці, у цьому циклі сухої погоди. Я не стверджую категорично, що південний плацдарм вдасться обвалити. Я стверджую, що передумови складаються, і давайте планку цього позитивізму і оптимізму тримати на належній емоційній позиції, щоб далі знову гірко не розчаровувалися. Ви сказали про готовність, ну, по суті, якщо так зрозуміти, все, що ми зможемо відвоювати до настання дощів, так і воно залишиться. По суті, десь так і було попередній рік, коли фронт трошки ставав стабільним, так? Але виглядає так, що Росія готується до м'ясних штурмів знову, тому що, принаймні, на Росії говорять про мобілізацію, говорять про те, що хочуть знову поставити в окопи 450 тисяч військовослужбовців. Наскільки це реально? На цю хвилину Росія заміщає. Вони працюють в режимі заміщення в межах 20-21 тисячі. Ми з грудня місяця починаючи, ми їх винищимо, і приблизно ту саму кількість військового складу вони забезпечують. Чи зможуть піднімати планку? Будуть. Наскільки високо вони її піднімуть? 23, 25, 30 тисяч, 70. Зарано говорити, просто зарано. Я людина фактів. Я люблю перевірену, достовірну, 100% інформацію, яку пропустив через безліч сит сам для себе, щоб виглядати професійним і не говорити дурниць. Тому чи мають потенціал? Мають. Як не з цим завданням впораються, побачимо. Вузи великої суспільної я там поки що не бачу, я її немає. Тому, скоріш за все, вони зуміють підняти цей показник. А треба дочекатися 100% чітко від експертованої інформації, щоб давати подальші прогнози і якісні оцінки.
Ну, але все-таки про місні штурми. Вагнерівців вже немає на полі бою. Ти, в принципі, такої організації, скоріш за все, точно вже скоро не буде. Підписують контракти з Міноборони РФ. Але місні штурми, вони ж продовжуються. Про це, зокрема, пишуть і самі наші захисники на Куп'янському напрямку. Для чого їм Куп'янський напрямок? Та вони і не припинялися. Тепер кілька слів по Куп'янському напрямку, щоб ми розуміли. На півдні у відомих локаціях не деталізуємо, що вони зазнають поразки. Зазнають. В Бахмуті просунутися не можуть. Взяли його, перетворили на щебінь. Там є великий контингент, поховалися по підвалах. Ми їх розстрілюємо як у тиру. Але слідно, їх багато. Вони постійно поповнюють цей потенціал. І ми рухаємося до оперативного оточення. За всю бахмутську операцію, відколи вони взяли Бахмут, ми довкола звільнили поза 40 квадратних кілометрів. Це багато. За минулий тиждень квадратний кілометр – це багато. Ми сильно пішли вперед. Як тільки Бахмут піде в оперативне оточення, це надсерйозна поразка для них. Той контингент буде або знищений, а ідеально, щоб він здався в полон. Вони ж це усвідомлюють. Це політичне питання. Не допустять. Будуть класти тисячу за тисячою, десяток тисячою за десяток тисячою. І обрали абсолютно зрозумілий для себе Куп'янський напрямок, він близький до їхнього кордону, зручно до нього довозити боєприпаси вантажівками, бо їм потрібні пропагандистські успіхи і, направду, будуть концентрувати все, що можуть. Але ми кілька тижнів живемо в гарячості Куп'янського напрямку. І за винятком кількох сіл, практично зруйнованих до фундаменту, вони успіху не досягнули. Як буде далі, побачимо. Пам'ятаємо фундаментальне правило війни. Одне з них, бо правил дуже багато, але одне з них, важливо виграти війну, битви можуть бути і навіть бої можуть бути програні. Нам важливо у загальній стратегії добитися головного успіху. А якщо й надійдуть новини, що просунувся противник на 200, 300 чи навіть до кілометра, то це ще не катастрофа. Згадаємо, як нас боліли серця за Бахмут, коли його взяли. Але дивіться, з моменту узяття, що на таких добрих 3 місяці ми їх тримаємо в тонусі, і вони вийти за місто не можуть. Пане Петре, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, спілкувалися з Петром Черником, полковником, військовим аналітиком в ефірі «Львів Медіа». Коментуйте, поширюйте цей ефір. Дякуємо за довіру.